дала, і в відповідь на тяжку постанову ти дав колючу гілочку тернову. Без жаху я в вінок її вплела, рясніше став колючий мій вінок. Дарма я знала все тоді ще, як приймала від тебе зброю, що сріблом сіяла. Я в серце прийняла безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові. Готова я приймати і рани, і терни, за марні мрії, за святі сни, про чистого братерства і любові.